Вітаємо вас на телеканалі «Надія». В ефірі програма «Пошуках істини» і я її ведучий Роман Проданюк. Тема нашої програми – місія церкви. Саме це те питання, яке потрібно розуміти кожному християнину. Тому що сказано в Святому Письмі Матвія 24 розділ, 14 вірш. І це Євангеліє Царства буде проповідуване по всьому світу на свідченням всім народам. І тоді прийде кінець. Ми бачимо, що проповідь Євангелія найтісніше зв'язана з днем приходу Ісуса Христа на нашу землю. Сьогодні допоможуть нам наші гості в студії досліджувати цю тему. Це Мирослава Луцька, Олександр Мацько і Валентин Стасюк. Вітаю вас. Вітаю. Що ви можете сказати про місію церкви? Як ви, от, читаючи Євангеліє, як ви її бачите, скажімо так? І яке в нас, у вас викликає, от, які думки викликає, відношення, яке вас викликає до цього? Бог покликав церкву, взагалі сформував церкву як своєрідний представник. Він очікує від церкви цього представництва, щоб представили самого Бога, його план, його наміри по відношенню до людини, по відношенню, як він вирішує взагалі проблему гріха в цьому світі. Тобто людина, вірніше, церква має представити Бога. Да. Його всю тактику, його всі плани, його всю стратегію, як Бог на самому ділі це все робить. Добре, ну але ж церква складається з грішних людей. І як ці грішні люди можуть представити святого Бога? Є дуже цікаві такі порівняння, з чим Господь порівнює. Злі, коли людина впала, коли вона навчилася жити без Бога, то наш світ, він знаходиться як в темряву впав. Uh-huh. Да? Тобто зникло світло, оце пізнання про Бога. І тепер на фоні цієї темряви Господь каже до своєї церкви, це Матвія, 5 розділ, з 14 вірша, «Ви uh-huh. світло для світу». Не може сховатися місто, що стоїть на верховині гори, і не запалюй світильника, щоб поставити його під посудину, але на свічник, і світить воно всім у домі. Отож, ваше світло нехай світить перед людьми, щоб вони бачили ваші добрі діла та прославили Отця вашого на небі. Тут гарна така ілюстрація. І дійсно, ми всі розуміємо, що таке світло. Коли темрява, ти не бачиш, куди йти, не знаєш, що робити. І так само ми без Бога не знаємо, що робити. І тепер Господь, він кому відкрився, хто пізнав його, він тепер каже, оце тепер ви є оцим світлом, і ви тепер освітіть життя інших людей. Тобто, якщо людина приймає Бога, то відбуваються зміни якісь в цій людині. Так. Повертаючись до цього запитання, як грішна людина може представити Бога, справді в тому, що сама людина, вона не є світлом, вона не має ніякої енергії, вона не має нічого в собі, але вона приймає від Бога. Тому що поклоняючись, служачи, довіряючи Богу, вона приймає це світло і тоді передає. Uh-huh. Оце, що вона отримала, те й передає. І ця грішна людина, яка вдосконалюється, не сама вдосконалюється, а вдосконалюється самим Богом, Святим Духом, тому вона і передає це світло. Тобто вона повинна мати дуже тісний зв'язок з Богом, так, щоб передати це світло. Так, як електрична лампочка, вона тісний зв'язок має з електромережею. Якщо uh-huh. немає, якщо є розрив, то вона не буде давати світла. Uh-huh. Дякую. Так. Цікаво. Ісус Христос у Євангелії від Івана пише 12 розділ, 36 текст. «Аж доки ви маєте світло, то віруйте в світло, щоб синами світла ви стали». Промовивши це, Ісус відійшов і сховався від них. Тобто кожен раз, коли людина вона переживає якусь піднесену подію, в неї обличчя по-особливому сяє. От тоді, коли видно людей закоханих, видно людей, котрі люблять екстрім, там і відчуває, вау. Mm-hmm. І дивіться, Мойсей виходить на гору для того, щоб отримати заповіді Божі. І Біблія говорить, що він сходить звідти, а люди кажуть, ти закрийся, тому що ми не можемо на тебе дивитися, ти світишся, ти сяєш. І ті люди, котрі оточували Ісуса Христа, вони набиралися цього сяйва. І, можливо, теж згадати такий момент, коли Петро стоїть у приторі, і йому кажуть, ти ж був з Ісусом, тому що мова твоя, вона тебе видає. Людина, коли набирається світла цього, вона не може скрити його. От вже питання, чи ти набрався цього світла, чи не набрався. А от коли набирається, це неможливо скрити.
Так, але ви бачите як. Справа в тому, що дійсно для того, щоб виконати місію, треба бути в присутності Бога. Присутності Бога. Але знову ж таки, бути в присутності Бога потрібно бути з відкритим лицем. Так. Тому що якщо Мойсей був весь одітий, але це відкрито, тільки лице палало, а все решта тіло не палало. І ми бачимо, що як Адам і Єва ходили перед Богом нагими, то все їхнє тіло палало, правда чи ні? Тобто звідси впливає, що нам треба бути відкритими перед Богом. Що це значить? Як це практично? Що це практично? Як це практично зробити на сьогоднішній день? Ну, якщо ми отримали якесь пізнання про Бога, і не просто отримали теоретичне, а ми на досвіді щось пережили, дію Бога в житті, то ми не повинні мовчати про це і далі жити, ніби цього не було. Добре. А ми можемо взагалі мовчати, коли ми щось подібне пережили? В принципі, не можемо. Ну, важко, правда. Але коли проходить певний час, і ми маємо властивість забувати це. Ми спочатку, можливо, про це розказували, потім якийсь пройшов час, і все, ми забуваємо. Угу. Тому треба, а Господь хоче, щоб ми постійно були оцими носіями цього світла. Ну, а може проблема останнього часу в тому, що люди мало переживають досвід з Богом? Може бути таке чи ні? Можливо, тоді, коли немає довірливих стосунків, тоді й мало досвідів. Угу. Людина поринає в саму в себе, в ті проблеми, в ті негаразди, в той світ, і вона дійсно тухне, загасає. Ага. А от уявимо, зараз слухають нас люди і дивляться, і вони от думають, от я хочу пережити досвід з Богом. Що ви їм пораєте практично? Взагалі, да. Бог, він унікальний. Ну-ну. От я, читаючи Біблію, дивуюся, те, що Бог може зробити за одну секунду. От розказати всім про себе і показати, який він сильний, який він люблячий, який він добрий. Те, що ангели можуть зробити, теж моментально фактично. Він доручає грішній людині, можна сказати, такі недосконалі людині. Напевне, Бог бачить, що нам це необхідно для того, щоб наша віра зростала. І чим більше я розказую, тим більше я вірую. Це одна сторона, вибачте, я перебив вас. Це одна сторона. Але справа в тому, що, бачите, наприклад, Бог вивів євреїв з Єгипту. Mm-hmm. Показав на горі Сінай свою велич. Mm-hmm. Розкрив руками море. Фактично, які чудеса можуть бути більшими. Наші більше, да. Скелі воду послав. Так, скелі воду послав. І як це допомогло євреям? Досить на короткий термін. Справа в тому, дійсно, коли немає оцих певних особистих дружніх стосунків, особистих щоденних переживань. А як це отримати? Просто сказати, Господи, від сьогодні я хочу отримувати ці досвіди. Просто щиро сказати. І Бог не забереться зробити ці досвіди. Представити, щоб людина відчула близість Божу. Щоб вона відчула ці дружні стосунки, любовні стосунки Бога до людини. Так. Знаєте, про Ісуса було написано, що Він був справжнім світлом, яке прийшло в світ. А коли подивитися на життя Ісуса, як Він підтримував, як Він міг бути постійно цим світлом. І коли ми про Нього читаємо, то постійно бачимо, що постійно Він з Отцем спілкується кожного дня, зранку, ввечері. Ось. І не те, що Він один раз в тиждень поспілкувався, і це йому вистачило. Да, да. І так само я навіть по своєму житті відчуваю. Якщо я кожен день не роздумую над Словом Божим, не молюся, навіть один день пропущу, все, я вже відчуваю, що я зовсім інша. І тоді я згадую, Бог мені каже, ага, от треба знову відновити оце спілкування зі мною. І це так само, як їжа. Ми не можемо наїстися сьогодні на тиждень. От так само це. Бачите, мені здається, проблема в тому, що відносини з Богом перетворилися в ритуальні якісь дії. Да. Якісь традиційні поступки, відвідування церкви, пожертвування якісь, щось таке, знаєте, система. І ми виконали і все, здається, все. Так. А насправді це таке, знаєте, як черговий поцілунок для жінки, знаєте. Угу. Який, да, ти вже поцілував раз, та, скільки які можна. Які можуть бути, так. Є черговий, а є особливий. Да. Є особливий, так. От Бог, напевно, прагне того тих особливих відносин, а не чергових якихось там поступків. Угу. Ну, давайте ми з вами попробуємо розібратися, що ж робити, коли ти пережив досвід з Богом. Ти пережив, ти прагнув, шукав, і Бог тобі відкрив щось. Ну, напевно, також треба сказати ще при цьому перед тим, що потрібно слухатись волі Божої. Деколи ми боїмося виконати волю Божу, бо нам здається, що ми програємо, нас покарають, нас не вийде. Але якщо ми довіряємо Богу, то ми проходимо з Ним через вогняну піч, через долину смерті, через проблеми, і виходимо переможцем. Тоді, виходить, досвід в нас виходить. От цікаво, що протягом всього життя Бог береже людину. Бог дає їй розум, Бог дає їй сили, Бог дає їй таланти, безмежні можливості. А людина каже,
Це я зробив, це мені батьки допомогли, це мої друзі, це мої любимі там люди, котрі оточують мене. Тобто всю славу вони віддають комусь іншому. І от Ісаія про це говорить, Бог фактично через пророка Ісаю в 43-му розділі, він говорить, щоб пізнали і мені ви повірили та зрозуміли, що це я, і до мене не зроблено Бога, і не буде цього по мені. Я Господь, крім мене немає Спасителя. Я розказав, і споміг, і звістив, і Бога чужого немає між вами. Ви ж свідки мої, говорить Господь, а я Бог. Фактично, тут Господь каже, що не треба десь мене шукати або десь мене видумувати. Треба просто бачити мене, що це я. В тому, що я тобі даю. Кожен ранок, уявіть собі, скільки потрібно мудрості і сили Божої, щоб наш мозок пробудити від сну, і щоб він почав нормально працювати. Скільки потрібно Божої сили, щоб навіть ті токсини, котрі люди вживають, але Бог береже тих людей. От, люди випивають, люди вживають наркотики. Але Бог продовжує їх любити і каже, сину мій, ну зрозумій, що ти йдеш, грішиш до смерті, а я хочу тебе змінити, я хочу тебе звільнити. Я хотів запитати вас, а взагалі яка роль от Бога в тому, щоб ми стали свідчити про те, що ми з Богом пережили? Яка роль Духа Святого в цьому процесі? В апостол Лука в книзі «Дії святих апостолів» написав такі слова. Та ви приймете силу, як Дух Святий злине на вас, і моїми ви свідками будете в Єрусалимі, в усій Юдеї та в Самарії та аж до останнього краю землі. Бог, Дух Святий, він робить по принципу як епіцентр і по принципу цієї хвилі розповсюдження. Спочатку він наставив учнів, щоб вони посвідчили в тому місці, де саме більше було явне слави. Це в Юдеї, в Єрусалимі найбільше. Потім це свідчення воно мало розповсюдити за межі Юдеї, за межі єврейського народу. Mm-hmm. А потім не тільки за межами, воно і далі до краю землі. Тобто кожна людина, кожен народ, кожна особистість має почути свідчення і побачити свідчення про Ісуса Христа. Але з іншого боку, якщо взяти за свідка, свідка – це той, хто має почути і побачити особисто. Сьогодні я особисто Ісуса Христа не бачу як особистість. Ні, ну то, що на картинках малюється, зовсім не те. Угу. Тому що кожен народ по-своєму малює. Я не бачив тих дій, які робив Ісус Христос на той час. А як я можу бути сьогодні свідком? Справа в тому, що Дух Святий, він працював і з Ісусом Христом, і над Ісусом Христом, і він сьогодні працює так само і сьогодні. І ті дії, які він провадив через Ісуса Христа, через апостолів, він сьогодні може і провадить через мене. І я свідок цього, як він провадить наді мною. Оце я можу запевнити, що я свідок, що я чую і бачу, що працює. Я хочу вас запитати, а чому апостоли, які жили з Христом, не могли виконати роботи в такій мірі, як після того, коли на них зійшов Дух Святий? Пам'ятаєте? До того вони 3,5 роки з Христом були, вони споглядали Його, вони слухали Його, але вони не змогли виконати тої місії, як після того, наприклад, коли на них Дух Святий зійшов, вони весь світ перевернули фактично. Як це так може бути? Про це сказав Ісус Христос. От, наприклад, у Івана у 14 розділі, 12 текст, Ісус Христос каже, по правді кажу вам, хто вірує в мене, той учинить діла, які чиню я, і ще більше від них він учинить. Бо я йду до Отця. Тобто людина, котра вірить в Ісуса Христа, він от дуже гарно можна згідно з цього текста помітити, хто живе з Христом, хто повірив у нього, а хто не повірив. Він робить все, людина, котра повірила в Ісуса Христа, вона робить все так, як робив Ісус Христос. Вона любить людей, вона поважає людей, вона хоче їм добра, вона зціляє їх, вона віддає себе для того, щоб було благо іншим. А от якщо людина цього не робить, ну це вже питання. Знаєте, в мене ще така думка, чому так Господь допустив, що коли ми, що того, що ми бачили і пережили, недостатньо, поки ми не отримаємо Духа Святого. Напевно, що ми би це все присвоїли собі,
що от ми бачили, і ми свідчимо, і потім люди навертаються, і ми потім радіємо від того, але все-таки заслуги оці навернення людських сердець ми присвоїмо собі, що ми такі розумні, що ми такі сильні. І учні розуміли прекрасно, що це не вони, коли багато тисяч людей наверталися, тому що коли вони свідчили без Духа Святого, ніхто не навертався і навпаки їх гонили. Але завдяки оцій силі Божій, лише завдяки цьому люди навертаються і приходять. Дякую. Ми зараз повернемось до нашого дослідження. Дорогі друзі, залишайтеся з нами. Ми буквально через хвилинку зустрінемося. Ну, я хотів, напевно, також нагадати вам про це створіння людини. Чи є щось спільне між творінням людини і творінням церкви? Коли було задане запитання, чому учні тоді, коли ходили з Ісусом Христом, не могли зробити те, що вони зробили по тому, як Ісус вже вознісся, це воно порівняно тим, як Адама Бог коли створив людину і вдихнув в нього дух життя, так само і він вдихнув дух життя в церкву. Він дав, каже, тоді, коли апостол Іоанн записав, з'явився Ісус і каже, і дихнув в них, і каже, прийміть Святого Духа. Він дихнув це життя для того, щоб вони могли працювати, для того, щоб вони могли йти і дійсно перевернути весь світ, щоб вони могли зробити. Тобто церква без Духа Святого фактично просто тіло. Просто тіло, яке може робити якусь роботу, але не в таких масштабах і не в такій силі. Ну, тепер треба що зробити? Тепер треба знайти людей, які б могли прийти до Бога і наповнитися Духом Святим. Тобто треба шукати учнів. Угу. Чи була така вказівка для християн? І що це значила ця вказівка? Так, це дуже відомий текст, який записаний в Матвія, 28 розділі, 19-20 текст. Ісус сказав, тож ідіть і навчіть всі народи, хрестячи їх в ім'я Отця і Сина, і Святого Духа, навчаючи їх зберігати все те, що я вам заповів. І ото я перебуватиму з вами повсякденно, аж до кінця віку. І тут цікаво слово «ідіть і навчіть всі народи, хрестячи їх». Оце слово «навчіть», якщо буквально його перекладати, то там написано «зробіть учнями». Тобто, ну, навчити ми можемо думати, що це більш така теорія, ну, передайте просто знання от про мене. Але зробити учнями це вже практично, щоб ці люди не просто почули про мене, а щоб вони також стали учнями і також були, як ви, поширювали далі цю вістку. Дякую. Живими. Ну, а от давайте ми подивимося, який контекст, при яких умовах було це сказано, і що це все значило. От контекст цього, ну, ще 18-й текст варто прочитати. Ісус підійшов і промовив до них, та й сказав, «Дана мені всяка влада на небі і на землі». Ну, і цікаво, що тоді, коли ми читаємо, навіть Пилат помітив, що Ісус Христос не являється конкурентом земного його правління. Коли запитує Ісуса Христа, ти цар юдейський, коли вони провели оцей діалог, Пилат виходить і каже, я цієї людини нічого не бачу такого поганого, так що я не буду його осуджувати. Фактично, це навіть Пилат побачив, що влада Ісуса Христа, вона не від цього світу. Ну, я хотів вас запитати. От, наприклад, ну, дійсно, влада Христа не була від цього світу, але йому давали владу в цьому світі, пам'ятаєте? Його хотіли пропонували. Да, його хотіли нас на трон посадити, фактично, дати його, зробити його царем. Навіть при в'їзді в Єрусалим, пригадав, кричала «Осана, сину Давидову!» Якщо б Христос трошки не так повернув, все пішло зовсім по-іншому. Він міг би сісти на престол Ізраїля. Чому Христос цього не зробив? А сказав «Ідіть і навчіть всі народи». Тому що він бачив серця людські, що насправді вони шукають знову того, що і раніше шукали, просто земного царства. Ось, земного хліба, земних хліба, оцих сілень, всього що. А вони не шукають глибше, не шукають оцих відносин з ним. Ось, тому... Ісус Христос хотів реформувати мислення людини, тому що з тим мисленням, які були на той час, і зараз панує, він просто не може зробити Царство Небесне. Він хоче, щоб воно реформувалося. Реформувалося завдяки дії Святого Духа, завдяки читанню, дослідженню Святого Письма, завдяки зборам, завдяки прославленню. Бачите, Христос як керівник, він шукав любові своїх підлеглих.
І він розумів, що якщо цієї любові не буде, то царство його не встоїть, розвалиться. От якщо, наприклад, нас сьогодні дивиться якийсь керівник, чи, можливо, країни, чи, можливо, десь на якомусь середньому рівні, чи, можливо, ще ну, маленький керівник якоїсь групи людей. От що б ви порадили цій людині? Як йому знайти милість в очах людських, щоб стати хорошим керівником, щоб люди його любили? Що ви порадили йому? Кожна держава, вона має свою політику. Угу. Ну, і, Біблія говорить... Група людей, певно, якась. Чи велика як держава, чи маленька як група? Ну, все одно, Біблія говорить, що сьогодні ведеться така двійна політика. Політика сатани, котрий хоче вбити і погубити, котра веде до зруйнування всього. І політика Христа, котра веде до збудування, до поваги, до любові. І будь-якого керівника, котрий буде вести цю політику християнства, коли він буде правити, це буде чесна людина, це буде добра людина, людина, котра буде співчувати іншим, але її не оцінять. Всі принаймні. Оцінять тоді, коли вона з цієї посади піде. І скажуть, оцей чоловік був добрий. Ми бачимо дуже багато прикладів в історії. Даниїл. Його, звичайно, по достоїнству оцінювали, тому що він був хороший політик в тій державі, в котрій він жив. Але все ж таки про Даниїла найкраще сказав Бог. І для нас важливе в першу чергу має бути, чи я хочу тут якусь популярність якусь досягнути, чи варто, щоб про мене сказав Бог, оце мій син, оце людина, котра поступала по заповіді, по закону. І в будь-якому випадку ми ніколи не помилимося. Угу. Тобто ви радите не шукати, фактично, догаджати людям, догаджати Богу, так? Ви пропонуєте? Чи я правильно? Якщо ми почнемо догаджати Богу, то обов'язково догодити ми можемо людям. Якщо ми Богу не будемо догаджати, то ми будемо працювати, можливо, на свій якийсь авторитет, але цей авторитет з часом, можливо, навіть в історії стане якийсь непотрібний нікому. Дякую. Знаєте, я теж думаю, що навіть якщо не всі оцінять те, що ми робимо, але все одно перемога буде. Чому? Тому що, як казав Ісус, що Царство Боже вже в ваших серцях. І коли людина, оцей керівник, він живе по цих принципах, то він вже поширює це царство. І я думаю, що він буде сам щасливий від того, що він буде бачити оці хороші результати. Можливо, не стільки оцінку людей, але буде бачити, що людям краще живеться, і тим, хто поряд з ним. І він буде щасливий від того. Тому Господь йому додасть усе. Ну, не буде такого угризіння совісті. От буває, от кожна людина це переживає. От людина, котра чесно прожила на якійсь посаді, вона з сміливістю може сказати, я пішов з цієї посади, і я нічого для себе, для особисто, для власної потреби не робив. Хоча зараз це дуже складно, звичайно, але це можливо. Дякую вам. Ну, а тепер давайте поговоримо про те, яку ж вістку повинен нести християнин. Що в цій вістці має бути основне, основні такі штрихи цієї вістки, щоб досягти і виконання своєї місії? Написано Матвія 24:14. І проповідана буде ця Євангелія царства по цілому світу на свідоцтво народам усім, і тоді прийде кінець. Тобто, фактично, учень має проповідувати Євангеліє царства. Що це таке? Про ті діла, які звершив Ісус, і оцей план спасіння, який Господь саме в Христі запропонував для спасіння людини. Ось, і дійсно тут говориться і буде проповідана, тому що Матвія, Марка 16:15, там є такі слова, і сказав він до них, тобто Ісус, ідіть по цілому світу та всьому створінню Євангелії проповідуйте. Тут ніби такий наказ. А все-таки в Матвія це вже ніби ствердження, що все-таки це обітниця, що буде проповідано. Ну, що... ви говорите Євангеліє. Євангеліє – це взагалі вістка, якась радісна вістка. Тобто це якась інформація, яка має пробудити до життя людину, якось оживити її, окрилити її. Ви от можете сказати щось таке от зараз всім, щоб всі почули і окрилилися наші глядачі?
Ось, наприклад, є такий, можливо, примітивний, але ж приклад, якщо ми хочемо заохотити дітей відірватися від комп'ютера, ми хочемо запропонувати краще. Каже, ми в тобі можемо запропонувати путівку в табір, і там в таборі, і ми перечисляємо, буде то, так, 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 і так, саму атмосферу, саме відношення, не те, що там чи буде, чи не буде комп'ютер, саме відношення, щоб дитина сама захотіла це прийняти. Так само і добра звістка про те, що не як там буде в Єрусалимі Новому, чи які будуть там плоди, царство Боже, а яка атмосфера відносин буде, щоб людина сама захотіла. Оце є вістка добра. Ну, я думаю, що і то важливо, як там буде. Ну, звичайно, але ж без відношень. Але якщо ми зараз не відчуємо, то ми не захочемо. Я хочу сказати, що людина, котра читає цю добру вістку, вона записана в об'явленні Івана Богослова в 14 розділі, то ця добра вістка, вона заставляє якось задуматися. Тому що тут говориться вістку трьох ангелів, котрі летять посередині неба, і звіщають цю вістку. Перший ангел говорить, побійтеся Бога та славу йому віддайте, бо настала година суду його. А два наступні ангели, вони говорять, що впав Вавилон, а третій ангел взагалі говорить, що той, хто поклониться, той буде горіти, і ця вістка зовсім не гарно так звучить. Не в таких фарбах. Ну як ж не гарно, так фактично попередження і розказує, де небезпека. Це ж якби настанови. Ви знаєте, на жаль, час наш закінчується, але ми зрозуміли, що суть радісної вістки в тому, що кожен з нас має шанс спастися. Правда, Господь хоче спасти. Так, тому спасти він попереджає будь-яких обставин. От, і закінчення цієї вістки, воно таке дає от, фактично логічне завершення всього. Тут терпеливість святих. Вони це все побачать, вони на собі, можливо, будуть переживати дещо, що додержують заповіді Божі та Ісусу віру. Це місія церкви. Оце є стримати терпеливість. От попробуй терпіти, коли хочеш сказати. Дякую вам. Дякую вам за роздуми. Дорогі друзі, час наш витік, і ми хочемо наголосити на тому, що дійсно кожен з християнин має місію. Місію передати іншим ті досвіди, які ти пережив з Богом. Ту вістку, яку Бог тобі відкрив з Біблії. І саме найбільше Євангеліє, тобто радісну вістку про те, що колись на Голгофі нам було подароване спасіння. І кожен, хто прагне його, може прийняти і жити вічно, берегти його і колись увійти в Царство Боже. Нехай Бог допоможе вам цьому. До зустрічі!